При перших ознаках у людини ГРВІ чи ковіду сімейний лікар направляє на ПЛР-тестування та у амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 в Ужгороді. Наразі щодня з майже 11 тисяч пацієнтів на прийомі лікарів та звернень телефоном. В середньому 30 осіб, з них тестуються 15-20. Спочатку даємо їм рекомендації. Кажемо, як себе поводити, кажемо, випитуємо в них, які в них є симптоми, і відповідно симптоматичне лікування призначаємо. Потім ми призначаємо їм аналізи на ковід, це є мазочок із горла, який роблять тут у нас в амбулаторії в 6-му кабінеті. Для цього обладнали окремий кабінет з окремим входом на вулиці, аби відокремити пацієнтів з підозрами на інфекційну хворобу. Тестують з 8:30 до 10 години, розмежувавши відвідувачів по часу, щоб уникнути скупчень. Старша медсестра нашої амбулаторії централізовано збираємо і заносимо. У нас є кабінет, спеціальний пункт тестування, заповнюємо журнал, скільки людей, і це все очікує на наступний день. Лікар повідомляє пацієнту, коли підійти, в яку годину. Це є безкоштовно, це є, це входить в обов'язки сімейного лікаря протестувати пацієнта на ПЛР. Щоправда, не всі амбулаторії Ужгорода мають окремий вхід та приміщення для обладнання пункту забору матеріалу для ПЛР-тестування, тому пацієнтів направляють до найближчого медичного закладу. Це в нас є амбулаторії на вулиці Сечені, на вулиці Грушевського, 7-ма амбулаторія. Це, звичайно, амбулаторія номер 8 на Грибоєдова, 20. І далі це є амбулаторія номер 2 на вулиці Гранітній. Ну і, пожалуйста, це 5 амбулаторій. І наша третя амбулаторія. Результат можна отримати у свого сімейного лікаря вже за добу.